Легендарній одеській кіностудії цього тижня виповнилося 100 років. Про її насичену історію складно розповісти за кілька хвилин. Отже, далі найцікавіші факти про кінофабрику та як святкували ювілей на французькому бульварі в Одесі. За 100 років Одеська кіностудія випустила майже 700 фільмів, і частина з них стала кіношедеврами. Це й «Небезпечні гастролі», «Весна на Зарічній вулиці», «У пошуках капітана Гранта», «Пригоди електроніка», «Місце зустрічі змінити не можна» та багато інших. Упізнаваний логотип кіностудії з'явився в 60-ті роки. Бригантину намалював місцевий художник Валерій Петров, а дзвін корабельної ринди – це вигадка оператора комбінованих зйомок Всеволода Шлемова. Останній, власне, і вмовив керівництво зупинитися на цьому варіанті. Во-первых, і само зображення, картинка понравилась дуже багатьом. І звук цієї емблеми одразу напоминає всім зрителям, що зараз буде фільм «Любимий Одеської кіностудії». Майже відразу підприємство стало майданчиком для творчих експериментів прогресивної молоді. Тут вдало дебютували режисерами Олександр Давженко, Петро Тодоровський, Марлен Хуциєв, Кіра Муратова та інші. Чисто інтуїтивно керівництво кіностудії саме запрошувало тих людей, які мали величезний той творчий потенціал, і вони його віддали в свої кінофільми майбутні. Свою кар'єру тут розпочали й багато акторів. Лариса Удовиченка, Володимир Висоцький, Євген Євстигнєєв, Олег Даль. А у стрічках передавали щирість почуттів і дух свободи, що панував у Одесі. А коли зритель на екрані бачить іскренність і бачить, що це не Ленін, стоящий з кам'яною рукою, указуючим перстом, а реальний заземлений чоловік зі своїми слабостями, зі своїми мінусами, недостатками, плюсами, як всі ми, звісно, це одразу підкупало і внушало довір'я. Зараз на кіностудії працює музей. Тут реквізити з найвідоміших фільмів. Ось, наприклад, костюми зі стрічки «Д'Артаньян» і «Три мушкетери». Ми бачимо байкову ткань, шерстяні брюки, сапоги, шляпи. При цьому їм потрібно було активно рухатися на лошадях, фехтувати бутафорним оружием, робити різні прыжки. Тобто пот, який ми бачимо в кадрі, це не гліцерин і не вода. Це дійсно актерам дуже жарко виконувати ту чи іншу роль. На урочистостях із нагоди ювілею відкрили пам'ятну дошку, присвячену кінематографістам, репресованим у сталінські часи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.